Покровськ щодня потерпає від ворожих обстрілів. Окупанти перебувають у 7 кілометрах від околиць та надалі нещадно б'ють по цивільним будинкам, навчальним закладам, лікарням. Все своє життя у Покровську провела Любов. Лише місяць тому жінка виїхала разом з родиною до Дніпра. Ночі три я, мабуть, не спала, тому що було дуже гучно, спалахи, що неможливо було, сиділи в коридорі всю ніч, неможливо, вже сили не було терпіти. Взяли з собою найнеобхідніше і вирушили. Рідну домівку покидали зі сльозами на очах. А нещодавно з міста прийшла трагічна звістка. У будинок родини влучив ворожий дрон. Ось наслідки обстрілу, ворожого обстрілу по моєму будинку. У Покровську залишається менше 12 тисяч людей, з них 69 дітей. Місто продовжує триматися. Працює в різному вигляді. Військова адміністрація має на увазі, є фронт-офіси, як ЦНАПа, так і соціального, ну, соцзахисту. Також працюють невеличкі крамнички, невеличкі ринки, працюють, ну, ринок, скажімо так. Поки що працюють декілька аптек, також працює в нас вторинка і первинка, декілька сімейних лікарів. Місцева влада закликає людей евакуюватися, адже ситуація з обстрілами може погіршитися. Критичну інфраструктуру майже на 80% знищено. Опалювального сезону в нас не буде, тому що залишились ми без води, частково без електрики, частково без газопостачання. Попри велику загрозу для міста, покровчани вірять у перемогу та вірять у ЗСУ та сподіваються на скоріше повернення додому. Евакуація населення триває. Цілодобово працюють два номери кол-центру для заявок на евакуацію. Вони зображені на екрані. Артем Ліфінцев, Павло Черненко, Дніпро ТВ.